Збираються муромні бомби та нищать по 20 ворожих піхотинців. Командир взводу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 118-ї окремої механізованої бригади на позивний «Сава» розповідає, для конструювання смертельних для окупантів боєприпасів мають окрему людину. Це заслуга нашого інженера-агронома. Сам дістав таку форму, йому волонтери допомогли з формочкою цією. Перераблює під звога накольник, всередині шрапнель і ураження до осколкові ураження наносить противник. Метрів 10 – це 100% ураження радіус. Як тестуєте? На підер. На де? Нема де. Вони хворі, вони лізуть і лізуть. Так що тут время і ситуація для тесту немерено, аби хватало засобів. Військові розповідають, для знищення ворога використовують спостережні мавіки, до яких чіпляють боєприпаси. Ними б'ють переважно піхоту. Використовували термобари також, термобаричні бомби, щоб викурювати саме з бліндажа. Тому що осколками сильно не вкопаєшся в землю, а термобар, якщо попадає, він там з окопа ніхто не виходить чи з бліндажа. Бувало таке, так, що є в них йде евакуація. Догнали мавіком, зробили скид, вже інші 300-ті, ті, що волокли 300-го, а 300-ті превращаються в хороші. Найбільше роботи в екіпажі БПЛА під час ворожих штурмів, розповідає Сава. Якщо йде наступ з їхньої сторони, то там ураження може бути і 20 чоловік за ніч, так десь. А якщо все тихо, то там небагато, де хтось пройде догоним і за 200-м. Карина Голунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.